Як давно ви снідали пшеняною кашею? Дієтологи радять про неї не забувати, адже пшоно – рекордсмен серед круп за вмістом корисного жиру. А в його складі є цінна речовина – меліоцін. Меліоцін володіє антидіабетичними властивостями, допомагає при шлунково-кишкових захворюваннях і виробляє імунітет у людини. У каші з пшона дуже багато корисних речовин – мінерали, залізо, фтор, магній, калій, бета-каротин та фолієва кислота. Також присутні незамінні амінокислоти, які беруть участь в утворенні м'язів і клітин шкіри, та складні вуглеводи, які очищають організм від шлаків і токсинів. Крім того, у пшоні не міститься глютен, який є, наприклад, в пшеничних крупах. Цей клейкий рослинний білок погіршує роботу тонкого кишечника. При виборі пшона орієнтуйтеся на продукцію з позначкою ГОСТ – вищий сорт. У такій крупі найменша кількість зіпсованих ядер і засмічених домішок. Буває ще пшено першого і другого сортів і часто буває брудним. Виняток – пшено в пакетах для варіння. Така крупа завжди чиста. Зверніть увагу на колір зерен. Вони повинні бути яскраво-жовтими. Якщо зерна бліді, швидше за все пшонка довго зберігалася. Таке пшено може гірчити. І ще одне правило. Перед варінням не забудьте промити пшено від мучки. Ці налітики утворюються при шліфуванні зерна на заводі. Якщо ви цього не зробите, каша може вийти гіркою.